Приблизно місяць залишається до святкування Дня перемоги над нацизмом. У Білгород-Дністровській міськраді вже готуються до урочистостей. На засіданні оргкомітету обговорили питання упорядкування території міст, забезпечення транспортом для перевезення ветеранів, проведення зустрічей, акцій тощо. У ході засідання голова Ради ветеранів виніс на розгляд пропозицію щодо зміни часу фронтового привалу з 11 години на 13 і пояснив чому. Есть предложение такое, что я уже два дня созванивался с теми, которые подвижные фронтовики. Из них получается 9 человек всего лишь, которые способны участвовать в этих мероприятиях. Остальные все прикованы к постели. Вот. Они предложили не нарушить ту традицию, которая существовала десятками лет. А именно, что их руководство города где-то спокойной обстановке приветствовала, они культурно отдохнули и потом их развезли по домам. Приводу цього питання у деяких присутніх були свої думки, адже мова йде про літніх людей, яким і так важко брати участь у масових заходах. А переносити урочистості на 13-ту годину, коли саме настає особлива спека, ідея не з кращих. Получається, що опять ми повеземо. Эти люди тоже не будут ждать, либо тогда территориальный центр не будет проводить в крепости. Это значит будет только для 9 человек. Территориальный центр будет проводить у себя. Нет, так не пойдет. Нет, так пойдет. На час дня мои подопечные не придут. Уже час дня для людей это тяжело, для них жарко. К часу они начнут расходиться. Понимаете, привезти их на мемориал. Потом неизвестно, где люди ходят, потом к 11 везут. Им не по 30 лет, им 85, 90. У ході обговорення цього питання дійшли висновку, що ці люди хочуть взяти участь в усіх заходах, а тому варто шукати компроміси. Вирішили його поки що відкласти. Перейшли до наступних організаційних питань. Торкнули санітарного стану місць, де будуть проходити заходи. Приведення в порядок этих мест, особенно парк Победы, мемориальный комплекс, вот, что здесь надо конкретно или Лагустин занимается, или договариваться с Пеновым, я не знаю, как это будет. Мне финансово на эти вопросы нет, и не заложены, и не закладываются, если не могут закладываться. Це питання дали на контроль міському центру благоустрій. Отже, планують святкування Дня перемоги розпочати з покладання квітів до пам'ятників загиблих воїнів. Після урочистої ходи від будівлі міськради по вулицях Михайлівській та Грецькій на меморіалі Слави відбудеться мітинг. У парку перемоги розгорнуться виставки фотографій та декоративно-ужиткового мистецтва. На території середньовічної фортеці планують провести фронтовий привал та концерт привітання. Крім цього, протягом дня будуть організовані спортивні заходи. Увечері всіх мешканців та гостей міста запрошують на великий святковий концерт, присвячений Дню перемоги, який завершиться феєрверком. Усі попередні плани проведення святкувань після узгодження деталей будуть винесені на засідання виконавчого комітету. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ.